Слотокін. Королем може стати кожен. Московські голови розуміють небезпеку втрати Криму і у Росії переглядають статус Криму перед переговорами із Заходом. Ну, тобто, ми знаємо прекрасно, Лавров про це говорив на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, і вони постійно про це говорять, що вони хочуть перемови, ну, через кому там в тих реаліях і умовах, які склалися, і коли ми будемо говорити про перемовини, тобто країна-агресорка каже, вогонь не буде припинятися, але вони все ж таки пищать про перемовини, ну тому що розуміємо, що їх військово-промисловий комплекс не дозволяє вести повномасштабні бойові дії, які вони хочуть в тих умовах. Так от, російська влада Криму ініціює судовий процес з метою визнання незаконним входження Кримської області до складу Української РСР у 1954 році. Це, на їхню думку, дозволить довести, що півострів був у складі України проти волі його жителів і дати цьому політичну оцінку. Позитивний вердикт у цій справі, як вони вважають окупанти, так не дасть підстав посилатися на український статус півострова під час обговорення кримського питання. З ним також пов'язують сподівання на успішні для Росії переговори у межах її повномасштабного вторгнення в Україну. Власне, розуміємо, так, що вигадують, щось придумують росіяни, так само, як було анексовані наші території, коли росіяни зайшли, все розтрощили, а потім зробили так, анексувавши через свою так тряпку конституцію, приєднали до своїх територій. І тепер цим орудують. Але воно так не працює заднім числом. Так, ви заходите на чужу територію, вбиваєте українців, нищите місто, а потім приєднуєте і кажете, що це Росія. Це лише у вас на болотах так може працювати. В цивілізованому світі, в тому числі і в Україні, такі підходи не працюють. Тому ви можете звертатися до Конституційного суду Росії, не звертатися. Ви визнавати, не визнавати, анексія Криму відбулася і ви відібрали українську територію. А те, що ви будете переглядати, що і куди, як передавалося, ми знаємо прекрасно, вміння, бажання і постійні намагання Росію переписувати історію. Чутки вартують заяви регулярні Путіна, що, мовляв, Україну придумав Ленін, України не існує і взагалі тут керують тільки нацисти і солдати НАТО воюють. Хоча я вам хочу сказати, що в останні тижні на російських телеканалах, в їхніх засобах масової інформації, якщо їх можна так назвати, відповідно, чомусь відмовилися остаточно від понять демілітаризації, денацифікації і, до речі, менше говорять про те, що тут воюють сили НАТО. А знаєте, чому останні вони не промовляють? Тому що все більше повертається росіян додому з цієї окупаційної їхньої війни і розповідають в своїх хатинках, халупках, що немає там ніяких англосаксів, немає ніяких там поляків, немає там ніяких чорношкірих. Бо пригадують, так, коли ми деокуповували Харківський напрямок, то дуже багато розповідали, що в Росії, що саме афроамериканці основною своєю силою деокуповують Харківщину. Ну, бачимо, ці байки не прижилися в Росії, відповідно, забули вони повністю, чому починали свою так звану спеціальну воєнну операцію. Була демілітаризація, денацифікація, 19 місяців минуло і цього немає. Що ж, рухаємось далі, будемо говорити про Запорізьку атомну електростанцію, тому що останнім часом тривожні там новини. Нагадаю, туди приїздило і МАГАТЕ двічі за останні кілька місяців, і коли вони перетинали сухопутний кордон на тимчасово окуповані території, росіяни намагалися створити провокації, закидувати мінами міст з Кам'янське до контрольно-пропускного пункту Васильівки, аби потім згодом сказати, що це українці місію МАГАТЕ намагаються підірвати. Поговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. З нами на зв'язку вже має бути Ольга Кошарна, незалежний експерт з ядерної енергетики та ядерної безпеки. Пані Ольго, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий день. Пані Олю, хотів би розпочати в першу чергу про заяву від Володимира Зеленського. Він сказав, що в раду керуючих МАГАТЕ війшли українці. Я так розумію, це в процесі переобрання Гросі на цю посаду. Загалом, що Україні дає поява в раді керуючих наших представників? Україна останній раз була в раді керуючих у 2011 році. І те, що вибрали її зараз, це була колосальна робота Міністерства закордонних справ, переговори з партнерами, тому що в Раді керуючих МАГАТЕ тільки 35 держав із 177, що є членами МАГАТЕ.
Що це дає? Ну, по-перше, формувати порядок денний, впливати на рішення. Це мати майданчик міжнародний для просування українських наративів. Якщо ми будемо брати до уваги, як веде себе Росія, наприклад, на засіданнях Ради безпеки ООН, МАГАТЕ, то використовувати такий майданчик для просування інтересів України дуже важливо найефективнішим чином. Не сидіти там голосувати, а активність проявляти. Я вважаю, що Міністерство закордонних справ повинно мати стратегію на ці два роки просування українських інтересів.